На часі новини у студії працює Руслана Ткачук. Вітаю. Тримання під вартою з можливістю внесення застави у 160 тисяч. Таку ухвалу виніс Вінницький апеляційний суд для учасника сутичок біля Жмеринської мерії Дмитра Шаповала. Для решти чотирьох затриманих рішення суду залишилося без змін. Зокрема, під вартою залишається і голова громадської організації «Едельвейс» Роман Костишин. Його захисник клопотав відпустити підзахисного на особисті поруки депутата обласної ради 7-го скликання Володимира Барцьося. Я зобов'язуюсь явитися на судові засідання. Також я є студентом денного навчального медичного інституту. І зараз у нас якраз пишеться повна робота, яку потрібно закінчити. Адже я навчаюся студійно і є гарні відгуки та оцінка. По обіді розглядатимуть ще три справи затриманих неповнолітніх представників обласного осередку нацдружин та громадської організації «Едельвейс». Нагадаю, запобіжний захід 22 підозрюваним у порушенні громадського порядку під час сесії Жмеринської міської ради обрали 29 лютого у Вінницькому міському суді. На закритих засіданнях шістьом особам, серед яких неповнолітній та керівник обласного осередку нацдружин Андрій Вербецький, обрали домашній арешт. 13-тьох залишили під вартою на 60 діб. 50 працівників Вінницького окружного адміністративного суду виконали гімн України. Захід провели до 155-ї річниці публічного виконання національного символу. За словами консультантки суду Діани Денисової, гімн співали без професійної допомоги. Як це відбувалося, бачила Юлія Вознюк. Вінницький окружний адмінсуд. Тут сьогодні працівники заспівають гімн України. Нині триває підготовка. За словами консультантки Діани Денисової, співати тренувалися протягом тижня без професійної допомоги. Збиралися разом на репетиції, виконували їх щоденно, по там декілька разів. Це в нас помічники суддів, керівний склад, начальники відділів, секретарі судових засідань, консультанти суду, секретарі суду. Державний гімн України є на рівні з державним прапором та державним гербом, нашим символом держави. І чомусь постійно прапор України та герб України визначаються свята, а про державний гімн забувають постійно. Тому ми вирішили започаткувати таку традицію і виконати всім разом гімн України. Віталій Фурман, окрім тренувань у приміщенні суду, репетирував і вдома. Каже, до сьогодні співав переважно в караоке. Намагаюся майже завжди десь підтримати колектив українською піснею та чи взагалі загалом піснею, тому що вважаю це прекрасна можливість відпочити, трішки взагалі відійти від буденних справ. Перед тим, як зазвучить «Ще не вмерла Україна», керівник апарату суду Сергій Климчук розповідає історію його першого публічного виконання. Нагадаю, що ще 10 березня 1865 року вперше він був виконаний в місті Перемишль. Всі ви знаєте, що це відомий твір українського композитора Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського. В Україні ж офіційно слова тексту гімну України були затверджені законом України ще 6 березня 2003 року. У вишиванках 50 працівників суду під музичний супровід у три голоси співають гімн. І покажемо, що ми браття вами працівниці суду Аліни Поліщук, у такий спосіб гімн виконують вперше. Сидіти не співаємо. Ми серйозно і відповідально відносимося до роботи. Український гімн працівники окружного адмінсуду виконали до 155-ї річниці з дня першого публічного виконання. Втім, планують зробити це традицією установи та передати естафету іншим закладам судочинства. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. У мікрорайоні Сабарів у Вінниці завершився відкритий чемпіонат області з веслувального слалому. Змагання провели на водно-веслувальній базі «Динамо». Участь взяли представники міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Спортсмени з Вінниці вибороли золото. Зокрема, перші місця посіли Кирило Кушнір, Анна Рудковська, Денис Артюнін, Марія Гвоздьова, Ангеліна Харламова. На цю годину вся інформація. Більше побачите вже в наступному випуску о 17:00. Я прощаюся до завтра. До зустрічі в ефірі і хай вам щастить!